прощавай, ніжним подихом шепче весна. А на серці печалі, незвідані, тихі тривоги. Бо ще мить майбуття запальна магістраль розведе у життя наші спільні юнацькі дороги. Як подумаю лиш, що дзвінок пролунає востаннє, і за парту я більше не сяду ніколи в житті. Тихий смуток мене по душі тягарем огортає, бо шкільні роки найдорожчими стали мені. Прощавай, я тебе не забуду ніколи, і усім вчителям низький, вдячний, сердечний поклін. Ти у серці моїм назавжди залишишся школу, бо залишила слід найдорожчих моментів у ній. Час надій, час надій, вечір швидко зникає, тепла ніч відкриває нам шлях до зірок. У спокусливу мить обрій снів нас чекає, і палає між нами дивний світ, де немає думок. Легкий вітер розкидає краплі води, краплі води. Нам здавалось, що наші обрані долі сьогодні і назавжди. Час, напевно, звик вже тоді та блукає в пошуках втрачених мрій. Наше літо незабутніх подій. Не знайти той уривок теплого літа. Заблукало воно та зникло вночі. І залишило нам один промінь світла, десь глибока печаль в самотній душі. Все мене і прокинеться пам'ять, нагадає про все. Та повернеться з часом тепла ніч, вітер змін нам її принесе. Аня, Юліана, Маша. Сьогодні ми зібрались з нагоди свята останнього дзвоника. Ми дуже раді, що він настав. Ми це свято чекали ще з 1 вересня 2008 року. З нагоди цього останнього дзвоника я хочу привітати всіх своїх однокласників. Побажати їм добре здати ЗНО, вибрати свою професію та й зустрінемося на випускному. Ми вас любимо! Бажаю нашим випускникам успішно здати ЗНО, обрати ту професію, яку вони хочуть, і не забувати тих людей, з якими вони 11 років сиділи за шкільними партами. Вітаю! Thank you.
я пішла після 9-го. Я дуже вам бажаю, що ви поступили куди ви хочете. Бажаю, що ви здали дуже-дуже гарно ЗНО, що ваше життя склалося дуже прекрасно і всього найкращого. Дякуємо. Часом хочу повернутись назад, де мотаються старі касети. Сині джинси і смачний лимонад. Запитати у знайомих, де ти? Ми дикі серця, такі молоді. Завжди буду я, завжди будеш ти. Ми дикі серця, такі молоді. Завжди буду я, завжди будеш ти. Зупинися і мені посміхнись. Ти на фоні цього міста гарний. Засвітило плівку на 36, і на інших не лишилось кадрів. Ти мене чекаєш кілька хвилин. Я тебе чекаю з 90-х. Знову серце втопить адреналін. І щасливим так бути просто. Ми дикі серця, такі молоді. Завжди буду я, завжди будеш ти. У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвінить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Застигла школа в німому чеканні. Бо зараз стануть разом на поріг ті учні, що зі школи вийдуть не на одну, на тисячі доріг. Тож зустрічаємо наших випускників. Ось іде на урочисту хвилинку. Вітайте, випускний наш найстарший клас. Хай дійсняться всі наші бажання. Друзі, ми ласкаво запрошуємо вас. Заглядаю очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить. Вся шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняємось, струнко всі, лунає гімн держави. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Яке пишне розмаїття, посмішки, букети, і уже дорослі діти готові до злету. І уже шукають крила простору довкола. Побажай добра і сили їм, директор школи. Дорогі діти, шановні батьки, гості нашого свята, вчителі, ветерани, я щиро вітаю вас всіх на нашому шкільному святі, святі останнього дзвоника. Особливі вітання нашим випускникам, які були гордістю школи на протязі тих багатьох років. На них рівнялися, їх любили, їх поважали. І хотілося подякувати їм і їхнім батькам, і всім батькам нашої школи за розуміння, підтримку і фінансову, і моральну, і духовну, і побажати нашим випускникам успішної здачі зовнішнього незалежнього оцінювання. Якраз їхні жнива, вони вже частину здали, частину доздають, успішного завершення навчання в нашій школі і вибору, правильного вибору самостійне життя. Успіху всім і ще раз дякую. І до слова запрошую нашого духовного керівника владику Павла. Христос воскрес! Шановний Олександр Валерійович, шановні учителі, високоповажні батьки і гості, дорогі учні, улюблена святочна родина. Я вітаю вас тим святом, бо сьогодні на один рік ви стали не старшими, багатшими. Хочу звернутися до наших випускників. Недавно я прочитав в інтернеті шикарну фразу «Ура, нарешті свобода». Сьогодні ви з тими знаннями йдете в світ. І нехай вони вам пригодяться, де б ви не були. І нехай Господь Бог благословить ваші шляхи, які би ви не вибрали. І пам'ятайте, що як дерево соки тягне з коріння, так само ваші коріння тут, у стінах цієї школи. І чим далі ви будете в роках віддалятися від цієї події, тим більше будете розуміти, що це дійсно правда. Ви можете кричати «Ура! Нарешті свобода!» Ви маєте на то право. Всіх вас вітаю! Христос воскрес! Тебе шансів небагато, ти можеш підійти, обійняти. Твій погляд ніжно огортає мене. Шансів небагато, це все неправильно було почато, і не потрібно дорікати. Мені.
Київська бандероль святкова. Для тих, хто гордістю є школи. Такі поважні, підписи впізнати. Мені її страшно в руки брати. Хай краще наш директор прочитає. Йому ми бандероль оцю вручаємо. Школа здобула 12 призових місць в районних олімпіадах з базових дисциплін. Наша випускниця, внук Юліана, перше місце з німецької і третє місце в області з німецької, призове місце. Так що дуже багато перемог і зараз ми будемо вручати ці нагороди. Дипломом першого ступеня нагороджується учениця 11 класу, внук Юліана, за зайняте перше місце в районній олімпіаді з німецької мови. Дипломом третього ступеня Юліана нагороджується за зайняте третє місце в обласній олімпіаді з німецької мови. А також дипломом другого ступеня за друге місце в районній олімпіаді з української мови. Юліана є також першою у класному моніторингу. Нагороджується учениця 11 класу Лопушинська Ірина за зайняте друге місце в районних змаганнях з волейболу. Нагороджується учениця 11 класу Майсалюк Анна за зайняте друге місце у районних змаганнях з волейболу. Ще раз вітаємо наших учнів. Візьме хоча б оцю. Така яскрава, ось квіточка і надпис, який справа. Почерк рівненький і квіточки всюди. Кому ж оця листівка може бути? Відкриймо і покажімо. Кому вітання шле, вона розкажімо. А от і автори вже поспішають. Ну що ж, нехай самі тепер читають. Щоб я беріз купонів, не тратили сточок, бо сьогодні в нашій школі останній дзвіночок. Привітання особливі дорозовим випускникам, будьте ви завжди щасливі, на радість вчителям, батькам. Щоб ви поступали роботу, щоб усі знайшли, мали хату чи квартиру. Достатку і радості жили. Удивився, що в хоші панках пересід, щоб що іще двоєво скої теж допоможі. Ми тепер не просто діти. Шести річки не уміки, дружні ми веселий клас. Школярі тепер 16. Першу школу готували. Таску було вчитися. І писали, і читали. Білися і мирилися. Ви ж знаєте, що відверто. Як старим знайомим вчила зла Єлиза. Двійки в школі, а вдома. Прийшло аз 11 років. Як ви прийшли у перший клас, то скільки ви відсиділи уроків? Мільйони, мабуть, три за весь цей час. Сьогодні ваше свято, не забудьте, ми тебе хочемо побажати. Нехай усім щастить. Щоб екзамени всі склали, щоб водились у вас гроші. Щоб пішли у атестати, оцінки хороші, щоб були здорові, радісні надалі, щоб були дванадцятки, щоб були медалі. Легко путь і добрий час, успіх ваш ми віримо, і на згадку вам про нас скромні сувеніри. Я не знаю,
ще листи. Їх прочитати можна? Букви красиві і рядочки строгі. Дай нагляну. Це ж листи від перших вчителів наших випускників Лілії Ларіонівни та Галини Іванівни. Так згадаємо перших вчителів, хто нас вів в країну знань і відкриттів. Дорогі діти, дивлюся на вас і, знаєте, згадую тих маленьких 9 діточок, які прийшли до школи. Кожен сів за окрему парту, тому що так хотіли, так було зручно, так вам було комфортно, багато місць. І тільки казковий герой Мішка підсідала до того, хто був найчимнішим на уроках. Згадую, як лепетали кругом, і таке багатоголосся ваше доносилося зі всіх сторін, старалися почути кожного. Але найбільше, розумієте, бачила очі такої щирої дитини з великим добрим серцем, яка говорила мені, і ще починала, а знаєте, Галина Вельна, а Ромчик? І про Ромчика я чула кожну перерву. І таких історій було безліч. І переді мною сиділа дівчинка, якої чорні великі очі, смугленька, дивилася на мене і серед року починали сміятися. Вгадали хто? Пам'ятаю, один із двох хлопчиків, який вже тоді сидів за другою партою, і дуже часто не сидів, не дивився на мене вперед, що я говорю, а сидів півбоком і милувався нашими дівчатками. І на той час він не був Вадим, він був Владим. Хоч як я повторювала Ані, що він Вадим, все рівно був Вадим. Чогось вона собі так вимовляла. Пригадую, діти, як ми готували виступи українських вечорниць, коли нам було мало хлопчиків. Ролей було для хлопчиків більше, тому наші дівчатка Аня і Таня, як вони гарно зіграли пана Кумка і кума Панька. Пам'ятаю Марічка Вітовченко. Діти відпустили додому, а дитина сидить, витягає сумки, полуденок, булочку розрізану навпіл, як мій малий каже, помащена маслою, і починає їсти. Я кажу, Марічко, чому не йдеш додому? Бабуся казала з'їсти в школі булочку. Ще пам'ятаю, була така погода, як сьогодні. Що я робила, діти? Садила вас в машину і везла до їдальні, щоб не намочити ніжки, щоб не промокло взуття. І знаєте, таких іще можна згадувати і згадувати. Та впевнена, що не забудете ніколи за партами проведені роки. Було всього, досягнень і мороки. Колись сумне вже викликає сміх. Життя готує діти вам складні уроки. Та впевнена, засвоїте ви їх, що на віку чекає слава, гроші, можливо, десь чи в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші. Не забувайте вчительку свою. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час іти. Ну що ж, ідіть щасливі, хоч іноді вертайтеся назад. А ми будемо всі, батьки і вчителі, молитися за вас і просити для вас щасливої і доброї долі. Дорогі батьки наших випускників, одну мить ваші діти стали дорослі, з учнів зробилися дорослі. Я хочу вам побажати здорових дітей. І вам здоров'я, бо ви їм дуже потрібні. Якщо будуть якісь турботи, то тільки нехай будуть радісні і приємні. Є одна людина, яка мені дуже близька і дорога. Для неї це сьогодні подвійне свято. Випускниця внучка і свято останнього дзвоника для вчителя завжди. Свято. Тому що вчитель – це не робота, це життя. Свято у нас всіх батьки, свято Марія Петрівна. Дякую вам. Доброго світі жить, і за дитинство неповторно жить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі. Вчителів було у нас багато, та одну не можемо ми забути. Ту, що маму замінила й тата, що учила, як нам жити і бути. Вчителько, ви наша золота. Вчитись ви навчили й працювати. У навчанні з книжкою дружити. У житті
порядним чесним стати. Досі сняться очі, мов зірниці. В тих очах безмежна доброта. Вам не гріх і в пояс поклонитись. Вчителько, ви наша золота. Ой, яка гарна листівка потрапила мені до рук. Тільки наглянь. Так, це особлива листівка. Від людини, яка була з вами, випускники, довгих 7 років. Ви разом святкували перемоги та поразки. Отже, ставали одне одному рідними. Так, дивовижно складається життя, що сьогодні ви ще разом. Наші випускники, однокласники, а завтра ваші шляхи розійдуться. Але через якийсь час вас покличуть в стіни рідної школи, де завжди чекатиме вашого приходу класний керівник. І, можливо, лише тоді ви по-справжньому зрозумієте, що саме він найбільше про вас думав, захищав і підтримував, дбав і прагнув лише найкращого. А сьогодні востаннє спробуйте прислухатись та запам'ятати напутні слова вашого класного керівника Сергія Степановича. Хвилюючі почуття переповнюють усіх учасників сьогоднішнього свята. Випускники ж мають сприймати останній дзвінок як початок дороги у нове доросле життя. Подає в ранковій тиші школа дзвоника останні позивні. І на серці тепко, як ніколи, ти ще учень, одночасно й ні. Рідні мої, попереду нові вершини та досягнення, а головне – непросте доросле життя, в якому вам доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Нехай легкою буде ваша дорога у самостійне життя, стелене добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Хай поруч з вами будуть завжди вірні друзі, досвідчені колеги та мудрі наставники. Бажаю вам знайти свою життєву стежину та стати гідними громадянами нашої держави. Сердечно дякую вам і батьки, за вашу батьки та вчителі, за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, і за вашу мудрість. Бажаю всім добра і благополуччя, міцного здоров'я, щастя і миру. Нехай свята родина дарує благословення вашим сім'ям. Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду, і побажати щастя й миру, як класному керівнику. Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз, і скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили. За те, що нам допомагали, серця дитячі зігрівали, за все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике. Прийшов час до слова запросити випускників новий загін. Дай вам доле, світлий шлях широкий, випускники 2019 року. Залишились дітьми, дні безтурботні шкільні, спогади радісні миті. Як швидко минули за партами роки і дні, в конваліях білих сміхаються далі ясні. То юність крилата вклонилась тобі і мені, і кличуть дорогу на стежки нові.
і ще стається, так ні, недавно, не в кого привели батьки. Все так було цікаво і незвично, адже сьогодні ми випускники. Багато теплих слів сказати хочеться про вчителів і тих працівників, бібліотекарів і кухарів, усіх, хто з нами працював. Хто нам частину свого серця віддавав, хто в школі мив і прибирав, хто взимку нам тепло давав, хто спокій наш вночі охороняв і довгі роки рідних заміняв. Учителю, в тобі живуть і доброта, і мудрість. Краса думок твоїх захоплює завжди. Ти сієш зерна знань дитячі душі, щоб розквітали мрії на землі. Привітний, ніжний, відданий, дбайливий, спокійний і доброзичливий в житті. Ти з легкістю переконати вмієш, розрадити й пробачити вмієш ти. У своїй натхненній праці ти щасливий, ти бачиш учнях кожен день себе, у творчій долі ти знаходиш сили. Учителю, ми любимо тебе. Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі, ми летимо, бажайте нам удачі. До побачення, школо, вже час вирушати в дорогу. Ти моя непроторана стежка загубила вже так. Ти чекає кохання, ти чекає тривога. Все то моє, мій ніким не дарований шлях. Нам усім 17, усі ми крилаті, усі галасливі, усі завзяті. А світ, мов казка, що летить удаль, вона скінчилась. І нам всім жаль. Прощавай, стара скрипуча парта. Сумувати пізно, та не варто, бо в серцях маєм тисячі бажань. Тож пробачте нас сьогодні за все. Жарти, витівки наші невдалі, нас несе вже на крилах життя, у далекі, незвідані далі. Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуці на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою. Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття. І ми знаємо, воно не просте, та на труднощі ми не зважаємо, цікаво подорож ми починаємо. А ось ця листівка особлива. Поглянь, вона не наче справжнє диво. На ній калина, мальви біля хати. І той рушник, що вишивала мати. А всередині глянь, нема ні слова. Лиш запах трав і сяй освітанкове. Батьки, чи є хто ближчий для вас, діти? Вони без слів вміють зрозуміти. Вони вміють серцем промовляти, а серце хоче так сказати багато. Тож привітаймо в цей святковий день від імені батьків усіх дітей. Якби я могла, синочку, до ніг постелити зорі, я б вишила щастя сорочку і роси вплила прозорі. Якби я могла, синочку, і диво казати, я б небо тобі прихилила і долю твою споліточку. Любові добрі ростила, якби я могла, синочку, я б хмари розвела руками, щоб жодна сльоза незгоди не падала б між нами. Якби я могла, рідненький, я б все на світі віддала, щоб добре твоє серденько
тривоги, що тебе не знало. Та я лише звичайна мама. Я лише всього людина. І прошу у Бога, і посилаю Богу молитву для свого сина. Ніби вчора доню народила, ніби вчора перший раз повила, ніби вчора доню колисала, щастя й долі донерці бажала, ніби вчора банд в'язала, перший раз до школи проводжала, сльози тільки хусткою втирала, поцілунком рани промивала. Ніби донедавна ще маленька була моя доня, чепурненька. Ти до мене йшла, щоб пригорнутись, пожалітись, потім посміхнутись. І здавалось, довго ще малою зостанешся, донечко, зі мною. Але оглядітися не встигла, моя донечка виросла, розквітла. Все здавалось часу так багато, щоб любити, пестити, зростати. Але часу так минуло мало, доня випускницею вже стала. Мабуть, знає тільки мати, як дітей в життя доросле проводжати і переживати беззупинно за свою дорослу вже дитину. Та така вже доля в тебе, мати, виростеш дітей і їх віддати. Це ж віддати серце в половинку. Тож нехай щастить тобі, дитинко. Прониклись сумом стіни і обличчя. Дитинство вже позаду, не вернеш. Дорослий світ без діточки покличе. Багатогранний у стежках своїх без меж. І котиться у світ клубком стежина по пагорбах із назвою роки. Лише пишатиметься вами батьківщина і порадіють успіхам батьки. Ви наше все, молитва підсвідома, нехай Господь за руку поведе в життя, а ми чекатимем вас вдома, де завжди кожен з вас розраду віднайде. У добру путь, достойно і сміливо, крокуйте впевнено, цінуючи життя. Хай вас зустріне і барвисте, і щасливе, і саме світле, мальовниче майбуття. Стоїть зітхаючи журливо класний ваш учитель, що вчив літати наших соколят. Учитель став для вас як покровитель, для вас маленьких переляканих малят. Сьогодні, як ніколи, вам незвично, бо відпускають всі вас вчителі, хороші, чуйні, добрі і музичні люди, що вчили мудрості вас цей клас. Безмежно вдячні ми усі з батьками за те тепло, яке ми відчуваємо, і не опишеш в двох словах двома рядками, чого ми вас вам з душею побажаєм. Усім-усім здоров'я нескінченного, нехай тут процвітає кожен з вас, і жменю щастя справжнього, щоденного, до рук кладе його величність час. Горнятко радості і усмішки теплішої, краплину втіхи неба благодати, і Божої підтримки найчистішої сьогодні щиро хочем побажати. Недовгий час лихого тину на перехресті всіх доріг рятує рідна нас родина, найкращий світі оперіг. Спасибі вам, мої батьки, за теплоту й любов родинну, за дружбу й спокій у сім'ї і за турботу щогодинну. Мамо, мій тато, лиш з тобою я щаслива. Ти мене чудово розумієш, завжди пораду дати вмієш. Захищав у тяжку хвилину, усі образи ти прощав
і захищав мене, свою дитину. За тебе я молюсь щодня, бо що ж без тебе в світі я? Горе чи нещастя, чи біда яка, всіх нас захищає татова рука. Татові руки знають труд і піт, дітям помагають вийти у широкий світ. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. Вперед ми дивимось з упевненістю в очах і відчуваємо новий життя ковток. І зараз по нашій школі пролунає сумний і веселий останній дзвінок. Від цих хвилин нікуди не сховатись. І в кожного на серці почуття, що вже від нас пішло дитинство. Разом з дзвінком йдемо у життя. До голосу його вже кожен звик. У вересні навчання починає, до школи учні і вчителів скликає. І в травні йому рада дітвора, бо йде за ним канікулі в пора. Чекай, чекай, а як випускники, для них закінчили шкільні роки? Так, зараз особливо для нас мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав перше до класу на урок. До нових звершень. Сьогодні дзвоник сумно сповіщає, що нас розлука з школою чекає. Слухайтесь, в мене новий передзвін. Для вас, випускники, прощайте. Дорогі випускники, щоранку впродовж 11 років кожного вела стежина від батьківського порога до шкільного. А тепер поведе вона вас у самостійне життя. А мамин рушничок хай прокладе щасливий шлях до звершень перемог. Бо нас вже не спинити і треба вчитися по-новому жити. Невже?
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, благодати прости беззаконня наші, святі посвяти істину немочі наші, імене Твоєві. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні, амінь. Отче нашу і Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слухаймо святу Євангелію, мир всім. І Богові Твоєму. Від Луки святої Євангелії читання. Слава тобі, Господи, слава вставши, Марія пішла, поспішаючи, вірську околицю міста Юди, і війшла в дім Захарії, і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привітання Маріїне, здригнулося дитя в лоні її, і сповнилась Духом Святим Єлизавета, і скликнула синим голосом, і сказала: «Благословена ти між жінками, і благословен плід лона твого, звідки я мені це, що прийшла до мене мати Господа Бога мого? Бо ось як голос твого привітання залунав в вухах моїх, дитя з радості здригнулося в лоні моїй. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа». І сказала Марія: «Величай душа моя Господа, і зрадився дух мій у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині вблажатимуть мене всі роди, велике вовчини мені всемогутній, і святе ім'я його». Пробула ж Марія в неї місяців зо три, та й повернулась додому свого. Навчають і навчаються і всю шкільну родину. Подай їм щастя, здоров'я Твоє, благовоління всякому доброму, ділі благий успіх. І збережи їх, їхні рідні і близьких, на многі благі літа. Адресою село Кобилкової. Початок о 17:00 годині.
з повагою випускники 11 класу. Класно пішли, класні керівники. Дякуємо, обов'язково будемо на основній частині нашого свята. Дякуємо вам.